U ožujku 2022. godine ruske snage su napredovale prema glavnom gradu Ukrajine. Plan je bio probiti u selo Mošun, udaljeno tek nekoliko kilometara od predgrađa Kijeva, ali tu su ih ukrajinske snage zaustavile. Koristeći videozapise i fotografije iz više izvora, od kojih su mnogi prvi put objavljeni, ukrajinski servis Radija Slobodna Europa rekonstruirao je prekretnicu u prvoj godini rata. Я кажу, що ну Мощун ми не втримуємо, треба відходити, ставати. Кому сказав, каже, якщо ми їмо до Мощун, це дорога на Київ. Ruski tenkovi su se prvi put počeli kretati u područje Mošćuna 27. veljače, tri dana nakon što je Kremlj pokrenuo svoju potpunu invaziju na Ukrajinu. Ukrajinske snage srušile su mostove duž rijeke Irpin, blokirajući napredovanje ruskih oklopnih vozila. Kod Mošćuna most je također bio raznesen, a rijeka plitka i uska. Ruske snage započele su napad 5. ožujka. Для мене це взагалі дивно було, як вони перейшли цю річку. Тобто ми їх взагалі не очікували там. Наша накрила. Не знаю, це заходив який-то спецназ, спецура яка заходила. Ну, професійно, професіонали. Ми дали їм бій, Вони не то, що відступили, вони почали закріплятися, зайшли в який-то будинок і почали там закріплятися. У жестоким борбама було великих жертв. Radio Slobodna Evropa je uspio identificirati više od 30 mrtvih iz ruske elitne 155. mornaričke pješačke brigade. Za mnoge od njih datum smrti je 6. ili 7. ožujka. Unatoč tome, ruski marinci i padobranci uspjeli su uspostaviti mostobran i izgraditi tri pontonska mosta da bi prešli dalje. Ukrajinske trupe koristile su bespilotne letjelice za navođenje topničkih napada na mostove. Priprava bila tam za povorotom. To bila priprava, jaka... Це була першу переправу, вона пробула декілька днів, її виявили, її знищили. Після цього була кинута друга переправа, саме тут. Ми її також пошкодили. Але третій мост є остав. Do 11. ožujka ruske snage su u velikom broju prelazile preko njega. Головним фактором враження наш, яка не носила нам втрати, це все-таки була їхня артилерія, яка переважала нашу в десятки разів. Satelitski snimci jasno pokazuju kako je selo s urednim i bogatim kućama zbog granatiranja pretvoreno u ruševine. Ovaj snimak dronom također dokumentira razmjere uništenja. Istovremeno ukrajinske bespilotne letjelice promatrale su sve veće grupiranje ruskih snaga. Ми знайшли в лісі блокпост і навколо нього там близько десятка одиниць бронетехніки. Поїхали. От, раз. Раз. Второй. Два. Третій. Четвертий. П'ятий. Шестой. Сідьмой. Восьмой. Дев'ять. Десять. Одинадцять. От. І от здесь, по-моєму, ще десь було. Да, був ще один тут. Росіяни планували, очевидно, ще одну колону техніки завести в Мощун і через річку від Мощуна там такі ліски є. Тобто ми бачили це такий як критичний момент. Якби вони цю колону завели, було б дуже погано. А ми висіли і бачили, куди вони заїхали. І ми цей лісок дали як можливу ціль і туди знову дали там пакет, здається, града. І була детонація однієї з бойових машин, це була БМД-4, яка там має гармату 100 мм. Це там такий як міні-ядерний взрив. І оце посеред лісу здетонувала одна з цих БМД. Ну і фактично виходить так, я думаю, що там ще були у них втрати, тому що ліс цей гарно накрило градом.
Ali ruske snage nastavile su napredovati preko preostalog pontonskog mosta koji ukrajinsko topništvo nije uspjelo pogoditi. Що ми розуміли, якщо паде Мощун, то бої будуть в Києві. Допустити було не можна. Проходить! Це були бої, коли один дом їх, один дом наш. І на плоти там буквально там, до 100 метрів, 50 метрів. Отворені ізвори показують найвищий брой руських мертвих від 11 до 14 ожуйка. 50-ак війника, включуючи 14 часника. Dana 15. ožujka nastavljen je ruski napad. Ovo je topništvo 106. Tulske zračno-desantske divizije koje granatira Mošćun. Njih su pratili i ruski prokremaljski mediji. Rosijska artilerija sada podržava nastupljenje naših vojsk na poziciji Ukrajine za rečkom Irpin. Тоді загинуло багато хлопців 72-ї бригади, тому що стояли насмерть. Тоді в нас були втрати доволі великі. Там є таке плесо, там висаджувався десант. Вже і ми думали, що все, зв'язок з тими людьми, з тою групою, яка була в Мощуні, був втрачений. Був втрачений зв'язок з підрозділом, який стояв туди північніше Мощуна. Ми думали, все. Приїхав головнокомандувач Збройних сил. Я йому з командувачем сухопутних військ, командувачем оборони міста Києва. І я кажу, що ну, Мощун ми не втримаємо, треба відходити, ставати. Він сказав, якщо ми їмо тому Мощун, це дорога на Київ. Очайна ситуація захтівала й очайничкий лік. Сєверно від Мощуна була велика брана. Одлучено є да се дигне у зрак і поплаве руський положай. Це була дуже потужна річка. Я записав відео, я такі речі дуже люблю, коли вода швидка і її багато. Сателітські зліки показують розміри поплави. Ruski oklop je napušten usred nabujale vode. Treći ruski pontonski most voda je jednostavno odnijela. Od 19. ožujka ukrajinske snage počele su vraćati kontrolu nad područjem. Kreml je imao vlastiti pogled na ono što se događalo. На київському і чернігівському направленнях відбувається планова перегрупіровка військ. Але українські воїни бачили іншу стварність на терену. Ми бачили, як вони роздягались, скидували з себе зброю, все, все це топили і вплавь почали переправлятися. Ми зрозуміли, що ну, ось тут, так, да, оце перемога. Русський корабль! Біо є ту еуфоричен тренуток. Ukrajinske trupe su također morale razmisliti o izgubljenim životima na njihovoj strani. Ekipa Radija Slobodna Evropa razgovarala je o tome s vojnikom ukrajinskih specijalnih snaga. Njegov glas smo premodulirali da bismo zaštitili njegov identitet. Ne možemo nazvati oboranu Mošćuna, da tam uspješnu operaciju Ukrajine. Так теж не можна сказати, тому що велика кількість людей, у них ці, значить, як сказати, під***ці, забрали це життя, прийшли. Так вийшло, що воно, вони забрали ці життя в Мощуні. Якби це було, там, наприклад, захід байрактарів, і ми там якимись дронами всіх їх там перемогли, і там не загинув би жоден наш солдат, і всі ці свині загинули там, це би було круто. Radio Slobodna Evropa nema podatke o ukrajinskim gubicima u Mošćunu.
Ukrajinski vojnici rekli su da je rušenje brane doslovno preokrenulo tok bitke oko Kijeva na samom početku rata. Godinu dana kasnije, Ukrajina je ponovo zauzela oko polovicu teritorija koji su prvobitno okupirale ruske snage.